У суботу, 7 листопада, у Тернополі знову пройдуть ярмарки. Торговиці розпочнуться о 9 годині традиційно на Східному, перед центральним стадіоном на вулиці Степана Бандери, 15, та перед рестораном «Галич» на вулиці Протасевича, 12, на масиві «Дружба», на перехресті вулиці Миру і Дружба, на масиві «Сонячний» біля ринку «Галицький» на вулиці Курбаса. Працівники Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації кажуть, що ціни будуть помірними, але треба з розумінням ставитися до виробників, які сьогодні і так на межі рентабельності і як усі хочуть мати вигоду зі своєї праці. Очікування, що от ярмарка є, і зразу там все будуть роздавати за даром, ну це очікування нереальні і смішні. Збивати ціни на ринку ярмарками ми можемо, але ми чекаємо і розуміння з боку населення міста, яке купляє продукти, яке чомусь думає, що вони повинні бути за даром. Ми проводили простий розрахунок. Взяли, розрахували вартість картоплі, яка вирощена на 10 сотиках. Присадибній ділянці в будь-якому селі. Розрахували всі витрати. В нас вийшла собівартість в селі картоплі не менше 2,50 гривень, а її потрібно провести в Тернопіль. Якщо ми беремо дорогу в радіусі 50 кілометрів навколо Тернополя, таке от середня відстань в нашій області, то собівартість привезеної картоплі виходить в Тернополі до 4 гривнів. Продається дешевше вона тільки тому, що в багатьох господарствах є надлишок, і відповідно люди продають, щоб отримати хоч якісь кошти. Але вимагати, щоб воно було дешевше, ну, всім, хто цього вимагає, я пропоную взяти 10 сотиків і попробувати самому виростити щось, моркву, буряк, капусту, дешевше, як воно виходить.